Сьогодні ввечері на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «5 хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Ігри і спортивні змагання вважалися найцікавішими подіями за часів Римської імперії. Наприклад, історія розповідає, що два дні підряд у цирку «Максимус» проводилися 42 скачки різних видів. Сотні тисяч глядачів заповнювали місця на іподромах і в амфітеатрах, щоб подивитися на різні розваги, змагання з бігу, боротьби. Причому деякі з цих розваг були жахливим видовищем, коли, наприклад, злочинців одягали в шкури тварин і кидали на розтерзання голодним диким звірам. Є давня історія про Андрокла, раба втікача, якого спіймали і кинули на арену з левом. Лев, пам'ятаючи, що одного разу ця людина витягнула скалку з його лапи, не заподів йому жодної шкоди. Можновладці пробачили Андрокла, і він прожив решту життя, показуючи свого ручного лева. Апостол Павло, добре знайомий з масовою культурою днів часу, коли жив Андрокл, використовує змагання з бігу як одну зі своїх ілюстрацій. У цьому змаганні тільки одна людина отримувала нагороду. В християнському ж змаганні виграти може кожен, однак існують певні умови. Апостол Павло сказав: «Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви, і кожен змагун від усього стримується, вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб нетлінний». А що отримує християнин? Просто вінок із квітів, який швидко зав'яне? Ні. Наш приз – нетлінний вінець щастя і радості. Нас чекає велика нагорода на небі. Аби пробігти життєву дистанцію і стати переможцем, потрібне зусилля. Без серйозної самодисципліни ніхто не зможе дійти до цілі. Христос сказав: «Силкуйтесь увійти тісними ворітьми, бо, кажу вам, багато хто будуть намагатися увійти, та не зможуть». Ми ніколи не повинні вважати цю боротьбу засобом для досягнення неба. Вона спрямована на найголовніше – на вміння володіти всім нашим єством через постійне споглядання Ісуса, єдиного джерела сили, який допоможе боротися. Бігун, що прагне перемогти, не повинен дивитися ні направо, ні наліво, ні назад. Його погляд спрямований уперед. Його думки зосереджені лише на перемозі. Таким же цілеспрямованим повинен бути і християнин, який вирішив виграти життєве змагання. Наша мета – Ісус. Як тільки ми відчуваємо це, то забуваємо про біль боротьби. Ісус стане для нас усім в усьому. І ми вірою, дивлячись на Нього, усвідомимо, що Він гідний найбільшої хвали. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти є наша мета, за те, що Ти є наша ціль, за те, що Ти допомагаєш нам у життєвій боротьбі. Допоможи, Господи, вийти справді переможцями над злом і гріхом. І допоможи нам отримати той вінець слави, який Ти приготував. Допоможи, Господи, нам завжди міцно триматись за Твою святу руку. Дякуємо за те, що Ти допомагаєш нам цьому. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Дивіться вперед на Ісуса, зосередьтесь на перемозі, і ви її обов'язково здобудете. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків. Вам потрібно лише повідомити про це нас. Наші контакти зараз ви можете бачити на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!